Я маю знати все, що тобі відомо про банду Вінтерхіл. І насамперед, про твого колишнього боса і втікача на ім'я Джеймс Вайті Балджер. Почнемо. Джим починав з вуличної банди. Він розумний, дисциплінований. Добре ви. Так, аби не встав, бо якщо встану, я тебе з'їм. І раптом став авторитетом. Знаєш чому? ФБР дозволило. Я виріс із Джиммі і його братом Віллі. Сенатора, такі зв'язки на все життя. Твій брат плаває у темних водах. Справа, Джиммі, це справа, Джиммі. Усім потрібні друзі. Навіть Джиммі. І навіть тобі. Я допоможу тобі, Джиммі, а ти мені. Це коаліція. Нехай ФБР воює за нас, а ми робимо, що захочемо. За успіх. Це лише старт. Балджер дурить нас. Водить за носа. Ми загрозли. І він це знає. Боже, поможи нам. Чому ніхто не може прижучити Вайті Балджера? Він причетний до кожного злочину в місті. А бюро каже, що він чистий. А що Балджер зробив? У вас усе гаразд. Та він злочинець. Я не давала тобі права таке казати. Ти змінився. Якщо він дасть мені слово, він його дотримає. О, телескоп.